Слуга Божий Петро Орос народився 14 липня 1917 року в родині греко-католицького священника в селі Бірі, що є сучасною Угорщиною. В 1919 році родина переїжджає на терени сучасного Закарпаття. Він був добрим, милосердним, завжди допомагав тим, хто був у потребі. Понад усе любив людей та Господа. Отець Петро Павло Орос, священник, що визнаний священномучеником, про символ віри у Бога та вірності церкві. Постать отчика та його роль у становленні Мукачівської греко-католицької єпархії на теренах Закарпаття. Все це вдалося зібрати та увіковічнити у кінострічці. Для того, щоб для його розкрити його особистість для ширшого загал людей, для цілої церкви, його діяльності. Ну, тому що, в принципі, більшість його знало лише як тих, де була його, проводилася його діяльність. Пасторальна діяльність – це Іршавщина, це Виноградівщина. Так, щоб всі наші вірники, наші єпархії могли більше про нього знати, дізнатися. Проєкт тривав понад рік. Стрічка містить у собі спогади людей, що особисто знали святого отця. Вони розповіли про його добрі справи, повчання та, на жаль, і про страждання, що довелося відчути священнику від радянської влади. Всі присутні змогли для себе більше розкрити постать святого отчика. Є моменти, коли є очевидці, які шукали мощі, які ховали від людей. Просто настільки потужною була особистість Петра Ороса, що навіть КГБ хотіло його приховати після смерті. Режисер разом з знімальною групою відвідали місця, де жив та служив отець Петро Орос. Разом з його сестрою та тими, хто вчився в отчика, збирали детальну інформацію про його життя. Петро Орос, котрий був уродженцем Угорщини, він зазнав багатьох переслідувань і багатьох різних утисків від влади і обслуговував села, греко-католицькі села на Іршавщині. І цей фільм нам говорить про таке велике свідчення віри, як звичайний священник, виконуючи своє покликання, своє служіння Богові, не зрадив своїм ідеям, не зрадив своїм переконанням. Він був вірним Богові та церкві до останнього подиху. Загинув мученицькою смертю та не зрадив власних переконань. Тобто він дійсно був тою постаттю, яка не той непростий момент, коли церква увійшла у період, який називає підпіллям, після заборони, після приходу радянської влади, заборону греко-католицької церкви на наших теренах. Він стане тим, котрий ніс далі, проповідував своїм прикладом життя, як добрий пастир, передавав віру, навчав, обслуговував наших вірників, являючи святі тайни, сповідь, причастя, вінчання, хрещення і так далі. 5 серпня 2022 року папа Франциск затвердив декрети дикастерії в справах визнання святих, між якими визнання мучеництва отця Петра Павла Ороса. Ця стрічка дала можливість познайомитися ближче з постаттю отця. З постаттю отця Петра Ороса, звісно, я вже знайома давно. Він є покровителем нашої родини, ми всі сім'єю молимося до нього у наших потребах сімейних і, користуючись такою нагодою, сьогодні в нашій церкві є неділя всіх святих, що серед нас є наш сучасник, можна сказати, і він є святим. Тобто можемо наслідувати, що святі – то не десь такі далекі постаті, а вони є серед нас, і можемо брати від нього приклад. Корисне представлення фільму, так. Задоволена дуже, дякую всім творцям, які створили цей фільм. З постаттю отця Петра Ороса так знайома. І ми знали про нього, що він служив, де як загинув мученицькою смертю. І дуже раді були, що маємо другого святого після Теодора. Цього ж дня презентація фільму відбулася і в Ужгороді. Зовсім скоро стрічку про життя та діяльність Петра Павла Ороса можна буде переглянути у вільному доступі.